підняли синьо-жовтий стяг символічно у День державного прапора. Державний прапор вперше встановили тут 29 років тому активісти Хмельницької міської організації Народного руху України. Тоді це був перший синьо-жовтий прапор, піднятий на Хмельниччині, пригадує завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко, котрий в той час працював у міліції. Вночі, каже, прапор за вказівкою начальства зняли його колеги, а зранку нишком віддали йому. Я його взяв, потім повішав його у себе на балконі. Він певний час там перебував. Таким чином, от просто я його зберіг. Пам'ятний знак, встановлений у сквері, виготовили майстри вищого професійного училища номер 11, каже виконувач обов'язки директора освітнього закладу Василь Селізар. За його словами, робили знак близько місяця. Вартість матеріалів – 3,5 тисячі гривень. На сьогоднішній день ми маємо, я думаю, що такий достойний знак, достойний такий художньому плані виріб, який буде... прикрашати наше місто, іменно це місце, з якого почалися всі зміни нашої держави. Традицію, пов'язану із державним прапором, має хмельничанин Ігор Мельничук. Каже, бере український прапор у всі подорожі за кордон. Державний прапор – це символ, який дозволяє нас ідентифікувати в порівнянні з іншими країнами. Роблячи світлини, всі, хто не знає, підходить, де запитує, а ви звідки? Відразу там ми себе ідентифікуємо як українці. І також це привертає увагу до того, що ми за кордоном, ми популяризуємо Україну і наше місто Хмельницький. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.